Привіт, друзі! Урок номер 20. Якщо нема адаптиву, можеш не починати. Давайте так, без довгого вступу в цьому відео, давайте зразу закрию на питання, яке мені дуже часто задають. Давайте так, по-перше, чи потрібно робити адаптив сайтів, я навіть відповідати не буду, хоча я приблизно до 2016 року навіть міг собі дозволити робити сайти без адаптиву, без мобільної версії. А чому? Оскільки саме в ті роки з телефону на сайти переходило майже 10%. Якщо я вірно там пам'ятаю, плюс-мінуси. Але зараз, мій друже, саме мобільну версію відкривається приблизно 90% і 10% відкривається комп'ютерна версія. Зараз ми пройдемося по питаннячкам, а потім ми ж закінчимо ось цю роботу і покажу, як це все адаптувати. Друге питання. А чи потрібно робити саме в Figma мобільну версію сайту? Ні, мій друже. Але ти наперед завжди, коли розробляєш дизайн, ти вже повинен розуміти, а як я це зверстаю. Приклад, блок номер 2. Гарнесенько, і 0, і 1, і 2, і 3. Але є у нас ось ця лінія. А що з нею робити, якщо у нас ширина цього екрану буде зменшуватися? Якщо б її не було, то зрозуміло, що у нас було б 1, 2, 3, 4, п'ятірка пішла б сюди, 6, 7, 8, 9 і так далі. А що робити з цією лінією? Як ти вже здогадався, просто її прибрали, починаючи з планшетної версії. Чи робити мобільну версію в Figma? Ні, не робити, але якщо твоя професія полягає лише в веб-дизайні, і ти розумієш, що цю роботу передають далі до верстальщика, тобі обов'язково малювати мобільну версію, оскільки верстальщику треба зрозуміти, а як це все сплющиться до мобільної версії. Приклад. Якщо обираємо ось цей блок, тут питань нема. Зменшується екран, як гормошечка, це все склалося. А якщо обрати ось щось поважче, а як це все зверстати? А як верстальщику взагалом це зрозуміти все? Так ось саме тому верстальщик обов'язково запросить у тебе макет 320 пікселів ширини. Добре, тепер трішечки практики. Як я й казав вам в минулому відео, що на адаптив цього блоку вам вистачить 30 секунд. Як загалом робиться адаптив? В Webflow у нас є брекпойнти. Натискаючи на кожний брекпойнт, ми бачимо позунок і як зрозуміти, а де планшет? Ось це, чи це, чи це. Мій друже, і це планшета. І завжди я кажу на всіх своїх курсах по Webflow, що робіть найменші варіанти кожного брекпойнту і дивіться, як буде виглядати саме тут. Чому? Оскільки, якщо буде більше, то тут питань нема. Воно влізе. Якщо воно тут влізло, то і тут влізе. Те ж саме стосується і ось тут, те ж саме стосується і мобільної версії. Але саме на мобільній версії Webflow чомусь пропонує навіть зробити макет 240 пікселів. Це маячня, менш ніж 320 пікселів. Ми навіть не паримося, як там буде виглядати. 320 – це мінімалка. Тепер, мій друже, як це адаптувати? Ось ми зробили наш блок, контейнер. Переходимо на нижчестоящий брекпойнт. Ой, мамочки, все сплющилося. По-перше, на що ми звертаємо увагу? Там ашка полізла, Зробимо трішечки менше. Окей, бачимо, що максимальна ширина 540, але якщо я повернусь на комп'ютерну версію, у мене буде свій показник. Тобто для кожного брекпойнта ці налаштування індивідуальні. Розібралися. Тепер, мій друже, ми бачимо, що тут маленька відстань між заголовком і підзаголовком. Так, ми робили на скору руку в попередньому відео, коли розбиралися з Webflow, якщо ти не дивився, це, мабуть, 17-й урок. Так от, якщо ви знайшли ось таку помилку, обов'язково переходьте на комп'ютерну версію, виправляйте цю помилку, щоб саме ось ця коректива вже зберігалась на нижчестоящих брекпойнтах. Що ми тут бачимо? У нас тут було по флексу, і між ними геп 10. Давайте зробимо побільше 35. І якщо я спущусь до нижчестоящого брекпойнту, у мене також буде, також буде 35. З цим розібралися. Тепер ми бачимо, що у нас на компі було 5 в ряд. Тісно, дуже тісно. В чому прикол цього гріда? Ми пам'ятаємо, що у нас є Flex і Grid. Flex дає можливість вирівнювати по горизонталі та по вертикалі, а Grid – це, давайте так, невидима сітка. Добре, 5 забагато. Обираємо всю цю грідовську сітку і робимо що? 4, 3, навіть зможемо зробити зразу 2. Все, верстка готова.
Чому налазить один на другого? Поясню. Оскільки саме для контейнеру я десь поставив, що висота повинна бути 100 VH. 100 VH – це завжди заповнює всю висоту нашого екрану. Тут зрозуміло, що екран у нас набагато менше, ніж наш контент. Тому саме тут ми обираємо авто. Тобто мій контент буде сам диктувати моєму секшену, яка у нього буде висота. Розібралися. Так, як я казав, перевіряємо найгірший варіант, найменше. Спускаємося ще нижче. Тісновато йому тут 2? Ну я би не сказав би. Залишаємо. І на мобільній версії бачимо, що тут йому тісно. Тому ми робимо одну в ряд. Дуже забагаті відступи зліва та справа. Що ми робимо? Обираємо контейнер. Саме контейнером ми задавали ось ці падінги. І робимо їх набагато менше. На мобільній версії я роблю, якщо в пікселях це 10%, якщо в одиницях вимірювання, які відповідають за відсотки, це VW, я роблю 2-3. Давайте так, щоб легше було зрозуміти, це 2-3%. Далі, що ми ще можемо робити? Якщо будуть дуже завеликі розміри, ми можемо, давайте, не буду вас путати, обираємо пікселі. Якщо на компі це виглядало дуже охайно, то саме для конкретних брекпойнтів ми можемо зменшувати або збільшувати розмір. Дивимося, size у нас 27 пікселів, а на компі так само, як ми і виставили, 2,5 рем. Як я і казав, зараз це не важливо, що це таке. Знайте, що навіть в верстці ви все можете робити в пікселях, а не тільки реми, VH, VW і тому подібне. Висновки. Запам'ятай, мій друже, що адаптив – це не додаткова робота, це частина роботи. І ще одна думка. Дуже багато ви побачите в інтернеті, що розпочинати свій дизайн з мобільної версії. Маячня, повна маячня. Я розумію, чому вони так кажуть, оскільки так, якщо 95% у нас сайти відкриваються на мобільному пристрої, ми обов'язково повинні розпочинати дизайн саме з нього, і навпаки, потім переходимо на цей брекпойнт, малюємо, і потім на комп'ютерний. Але в чому, мій друже, прикол? Перше, ти ніколи не зробиш суперкомп'ютерну версію, розпочинаючи з мобільної, це 100% я тобі кажу. Але якщо ти робиш комп'ютерну версію, ти завжди будеш розуміти, як зробити мобільну версію. Це перше. А по-друге, якщо ти розпочнеш дизайнити саме з цього брекпойнту, то для цього брекпойнту тобі потрібно буде робити дизайн повністю з нуля. Тут, знову ж таки, повністю з нуля. І так до комп'ютерної версії. Якщо ти грамотно зробиш комп'ютерну версію, тобі залишається перейти на нижестоящий брекпойнт, натиснути пару кнопок, щоб це все як гормошечка склалося. Але навпаки, так неможливо, мій друже. Ти заново будеш прописувати ці флекси і всю цю логіку сайту. Все, мій друже, відпускаю тебе, зустрінемося завтра. Пока.